Вітаю вас, вельмишановне панство, ви на каналі Солодбіт, його незмінний ведучий я, Данило. І, друзі, що сьогодні у нас? Сьогодні у нас Реунорчик з Позер 9T з синглом «В ужасі». По-перше, що хочу сказати, ну, Реунорчика ми всі знаємо, друзі, так? У мене був розбір на «До себе», є розбір, огляд на «Експеліарміс». До речі, дуже здивований, якщо чесно. Щодо Експеліармуса. Типу, нібито дуже погано набрав. Що насправді дивно. Тому що це прям фул, прям крутий український рейдж. Типу, прям фул якісний, дуже якісний насправді. І Реонорчик, як завжди, показав себе бездоганно насправді на музичному полі, так би мовити, битви. Він молодець. Я подавився, друзі, пизда. Забирай. Закривай ось. Коротше, дуже дивно, що Експеліармус нічого не набрав майже. Я здивований. Хороший трек був, дуже хороший. Ну що, тепер у нас в ужасі? І ще й тут є Позер 9T з дуже крутим треком борщ. Типу, ребята, реально Ukrainian plug просто. Я навалю. Я намалюю, мого братика простуда, і там у мій брат сіпує. Ну дуже насправді мега крутий парт від Позера, типу, він мене здивував. Це, до речі, одне з тих відкриттів, які я зробив за останні декілька місяців. Реально, Позер мега крутий чувак. Дуже радий, насправді, побачити від них обох. Типу, від Реунорчик мені подобається, і Позер подобається, і тут у них сингл, не знаю. Що це таке, я взагалі максимально не чув. Цей трек, і це добре. Це для мене добре. Ну що, друзі, ставте вподобайки, підписочку на каналчик треба оформлювати, тому що 300 підписників до місяця лютого, у нас є 15 днів, чи 16 днів, я не знаю, мабуть 15, йо-моє, мабуть 15 днів є. У нас все ж таки для того, щоб набрати 300 підписників, треба ще 80 підписників, наче. Тобто, доволі легко зробити. Я вам так кажу, реально легко. Якщо дуже сильно постаратися, ми його наб'ємо, і це для мене буде просто, я не знаю, безмежно круто. Я буду безмежно радий цьому. Це величезний, знаєте, імпульс для розвитку каналу мого і взагалі української музичного простору та інформаційного. Також, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я так тільки що сказав, блядь, ще раз скажу вам, щоб, блядь, ну, наголосити, щоб ви знали. І коментарчики друкуйте також. Тобто, чому не накоментувати друкарчик, правильно, все правильно. І посилання в описі на плейліст каналу Солодбіт, Spotify. Також воно мається, ось він тут у мене знаходиться, на другому, бачите, тут тречки всілякі, 77 пісень, 14 уподобань, 3 години 6 хвилин чистого контенту, мега крутої якісної музики української. Тому, друзі, feel free to доєднатися, і, ну, що, поїхали. 2.7, ну, їй мені подобається, я мені вже подобається. Амнезія, амнезія, амнезія. У, це рейдж чи що? Знов? Скажу по зомбі, там ніби я скейтборд. І вол літає, бля, ніби він пілот. Ти сам це знаєш, ні, ти не мій бро. Кажу, сліду запитаю, я хама. Я сука, а там ніби поплавок. Ой, ти всі бога, а ти просто лох. Я пишу демки, і це тупо мій джоб. Мені є все, бля, ніби Амазон. Я закину прямо в кеп, це тупо трихочковий. Кажеш усім, що ти репер, але проти голий. Я сто це твої, не питай мене за мову. Не розносимо всі чорти, то це чуво проді. Ей, ми розносим чарди, ей, позови. Мічап, коли мене мішає кукін мене. Він багато пиздів, і тепер він мертвий. Я говорю так непонятно, бо я мертв. Я рахую гуа, позор ареонар. Фармлю коні в вулиці, щоб і ми робим пулап. Я витягаю пушку, пустилася зразу. Я витягаю пушку, він лишнього сказав. Ти лишнього сказав, тому лишився голий. Прям на вулиці, кручувши четвертий лист. І дивиться на мене прямо в ужас. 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 Скажу по зомбі, там ніби я скейтборд. І влітає, бля, ніби він пілот. Ти сам ти знаєш, ні, ти не мій бро. Кажу, сліду запитаю, я хама. Я сука,
океан, ніби поплавок. Ой, ти сі бога, а ти просто лох. Я пишу демки, і це тупо мій джоб. Мене є все, бля, ніби Амазон. Я закину примовки, це тупо трьохочкових. Кажеш усім, що ти репер, але проти голий. Я стою ціпло і не питай мене за мову. Ми розносимо всі чорти, так це джуло пролі. Слово тендрі, джоб. Бен, я закину прямо в кап, це тупо трьохочков. Кажеш усім, що ти трепер, але проти, блядь, голий. Фіга, мені подобається, коли, знаєте, аутрушка, та аутрушка, от, мені подобається, блядь, я зараз сформулюю, нахуй, що мені подобається, коли в треці пускають нам аутро, слово тендріверб, бітлосік, так, бітосік. Але щоб це не було 20 секунд, а щоб такі 10 секунд, чи чисто, щоб ти зрозумів, блядь, ну, скільки бітло круте. Бру. Ти прям залетіти хочеться під це мега круто. Круто, ну, насправді, по-перше, бітло круте. Друзі, Juvo Sound, як завжди, ну, не перестав, лайк не стоїть, лайк поставив, все, друзі, не кричіть, лайк стоїть. Дуже, ну, Juvo Sound, друзі. Вони молодці. Насправді, що у нас, тут аренорчик на куплетиках? Чисто, ой, куплетика, кажу, на приспіві, чисто куплетик від позора. Бля, ну, що можу сказати точно, аренорчик прям мега сильно, мега добре зробив. Прям, прям, блядь, прям пролетів. До позора? В цілому, зараз я ще раз його куплетик переслухаю, його партик. Розносим чарди, позови. Меча, коли мене мішає кукін мене. Він багато пиздів і тепер він мертв. Я говорю так непонятно, бо я мертв. Я рахую гула, позор ареонар. Фармлю каніфолі, чешок і ми робим пулап. Я витягаю пушку, пустилася зразу. Я витягаю пушку, він лишнього сказав. Ти лишнього сказав, тому лишився голий. Прям на вулиць кручу вже четвертий лист. І дивиться на мене прямо в ужас. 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 Скажу по зомбі, там ніби я скейтборд. І влітаю, бля, ніби він пілот. Ти сам то знаєш, ні, ти не мій бро. Кажу, сліду запитаю, я хало. Реально полетів, просто реально полетів. Слухай, від позора куплетик непоганий. Скажу чесно, на треці борщ мені більше сподобався позор. Але тут теж непогано. Є непоганий момент, як, по-перше, з... Зараз отут, типу, я витягаю пушку, пустилася сльоза, я витягаю пушку, від лишнього сказав, оце непоганий момент, як в цілому ось. В парті. Тобто, ну, є приємні моментики. Тобто, позор в цілому, ну, добре зробив. Але, от, дійсно, на плазі мені він більше подобався, на борщі. В цілому, непогано. Ну, друзі, що хочу, по-перше, відмітити, так? Ну... Це знову ж таки такий якийсь є тайбіт в нас від Реунорчика. Реунорчик, як я розумію, він їх дуже полюбляє. Ну, трошечки набридлі, так. Вони трошечки набридли, реально, ці є тайбіти, бітли, біточки. Але в той же час ти розумієш, що Реунорчику, ну, наче подобається, і він хоче бачити себе в цьому напрямі, і, в принципі, робить це, ну, доволі, знаєте, хайпово доволі. Доволі добре з цим справляється, тому що мені, якщо йому подобається, я тільки радий. Обкладинка прикольна, до речі, така, доволі цікава. Так, ну що, друзі, можна переходити щодо оцінки. Перше, з наскільки I like it. Наскільки I like it. Ні, добре. Я I like it в будь-якому разі. Угу. Я прям почув Реунорчика, я одразу сказав, що це, що я I like it. Це один в плані то моїх особистих відчуттів до цього треку, це один в будь-якому разі, добре. В плані трендовості, друзі, ну знову ж таки, так, це є те біт, якого мільйони просто було. Ну, зараз же, до речі, зараз вже набагато менше в цілому. Але все одно він доволі, ну, він залишається трендовим, в будь-якому разі залишиться трендовим. І, можливо, на жаль, в будь-якому разі він залишиться, типу, ось прям, блядь,
80%, тобто, музики буде саме на єтебіті. Тому я поки 0,5, я буду знижувати за єтебіт в будь-якому разі довго, ще довго. Я не знаю, можливо, це потім зміниться, я сподіваюся, це зміниться. Але за те, що це єтебіт, я 0,5 додам. Хочеться чогось трошечки нового. Так. Що далі у нас? Далі у нас структура треку, ідейність, його концепція якась, так? Структура. Структура дуже легка. Ну, по-перше, я можу відмітити 207 тречок, чисто нам навалили класного трепчику, і ми раді, всі раді цьому. Правильно? Правильно. Тобто, по-перше, в принципі, так. За це вже можна поставити, що добре, що не більше. Я дуже радий. Структура така доволі цікава, насправді. А ну-ка. Ну, це насправді доволі проста, але в той же час, ну я ж кажу, не затягнута, приємна. Ну так, в нас є ось парт, у нас виходить Ареонорчика, він тут у нас. І потім тут у нас теж фул однаково, як я розумію, правильно? О, блядь, не там включимо. Ну так, так, це просто два фул однакових приспіва. Точніше, партика. От в цьому плані, я можу знизити насправді. Мені здається, треба було додати все ж таки якихось цікавинок в другу частину. Трек такий, ну, доволі рівний, так, повністю. От мені, на жаль, дійсно, що якоїсь різнобарності не вистачає. Добре, що він короткий. Структура, знову ж таки, цікава. Немає хука. В цілому, так? Мабуть, це навіть добре. Мабуть, це навіть добре, що немає хука. Тут я б хук, мабуть, не витягнув. Хоча дивлячись, який він був. Великих балів я не буду ставити в будь-якому разі за структуру також, бо доволі, ну, доволі простий трек. Я ж кажу, мені ніяких якихось цікавинок не вистачило. Все ж таки в різноманітності в другій частині. Ну, аутро класне, так. За це я можу десь ліпити, мабуть, 1-2 бали. Один і два. Ну, так. Чому ні? Чому не 1 і 2? Фак. Складно, блядь, складно. Типу, що мені поставити 1,5 тільки тому, що тут нормальна довжина. Цікавий звучок. В цілому просто доволі. Ну, коротше, я поставлю 1,3. Мені хочеться 1,3 вліпити. 1,3 за структуру, за, в принципі, за ідейність, так, за якусь таку в цілому концепцію. 1,3 можна вліпити, хороша, звичайна, проста концепція. Ось так ось, типу. Типу, прям стандартна, прям хороша, стандартна концепція. 1,3 за цей в плані поставлю. І, мабуть, якісь фішечки ідейні, фішечки чи цікавинки. Ну, по-перше, дуже стильний ревнор. Ревнорчик дуже стильний. Флоу змінювали. Що позор, що ревнор змінювали флоу. Цікаві рядочки є. Ну так, знаєте, в цілому от так, слухаєш дійсно цей трек і розумієш, що ну ти це вже десь чув. І якось не приносить воно що чогось дуже багато нового. Тобто в цілому тут теж по фішечкам не дуже багато. Тобто, ну змінювали флоу, так. Тональність голосу теж змінювали, так. Були цікаві рядочки були, тобто десь на 0,7 фішечно. Чи цікавинками, я б десь оцінив. Мабуть, найбільша моя претензія, дійсно, що найбільша претензія, це що немає якоїсь прикраси немає до другого партику Ревнора.
що він тупо фул однаковий, фул такий же самий, як перший. Оце, мабуть, мій найбільший доїб. Знову ж таки, можливо, це так і треба. Можливо, воно не відчувається в цілому. Так, і можливо, я єдиний, хто до цього доїбався, так, таке теж можливо. Тобто, але мені особисто так, не вистачає все ж таки. То трошечки чогось забарвлення такого цікавенького, трошечки іншого. Ось якось так. Якось так. Так. Ну, так, фішечно, щось цікавинок, я десь 0,7 би поставив. Десь 0,7 вбахати хочеться. 0,7. Угу. Ну так, тобто непогано і не ідеально. Тобто є куди рости. Тому в цьому плані 0,7. Так, це ж у нас виходить. Це у нас 1 плюс 0,5, 1,5. Плюс 1,3. Є. Це 2,8. І плюс 0,7. 3,5, 7. 7 балів. Я згоден. Я згоден, це дійсно 7 балів, тобто десь так я би оцінив, 7 балів. Я згоден з системою, в цьому плані дуже згоден з системою. Ну, можна сказати, що я сам, типу, підпорядковую систему під себе, але ж, блядь, ну, я людина, без цього ніяк. Тобто десь 7 балів, дійсно, хороший, рівний, прям стандартний. Є той біт від Ронурчика, ось так ось. Тобто добре, добре, непогано, непогано. Якось так. Дійсно 7 балів. Дійсно, от я згоден, блядь. Це один з тих моментів, коли я фул згоден. Ну що, друзі. Дуже дякую вам, що подивилися. Підписуйтесь на канал, бо 300 підписників. До місяця лютого все ж таки треба набити. Ставте вподобайки. Пишіть коментарчики і, друзі, величезне щиро дякую за підтримку, за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь. І, друзі, пам'ятайте, що, блядь, все буде Україна. Україна обов'язково переможе, друзі. З вашою підтримкою, з моєю підтримкою, з підтримкою всіх. Не забувайте про це, підтримуйте українське, і, друзі, все буде Україна. І до зустрічі завтра.